У зв'язку з трагедією, яку окупанти вчергове влаштували в Україні, поціливши в Каховську ГЕС, населені пункти, що опинилися поблизу, зіштовхнулися з багатьма проблемами. До надання різного роду допомоги долучилися усі українці. Так, Мукачівська районна військова адміністрація вирішила забезпечити людей, що опинилися у біді питною водою. Саме тому із Закарпаття до Херсонщини доправили цінний вантаж – кілька десятків тисяч пляшок питної мінеральної води. В середу було оперативно зібрано нараду Віктором Федоровичем Микитою для того, щоб кожен район організував допомогу саме по нагальним потребам. В середу було поставлено завдання і в четвер, це вчора, ми відправили з нашого Мукачівського району дві фури питної води, 28 тисяч півтралітрових бутилок. Долучилися до допомоги підприємці краю. Прямо би сказав, дуже оперативно, дуже все швидко реагують, тому що ввечері було поставлено завдання і вранці все звозилося, все було загружено в автомобілі. Крім цього, із нашої області виїхало, крім наших двох камйонів, виїхало в загальної кількості 8 камйонів вчора на Херсон. Наразі вже планують збирати чергову партію допомоги у постраждалі регіони. Вже готується ще два камйона питної води, і голови громад теж організовано звозять, збирають необхідні речі для Херсонської ОВА. Наразі ж, як повідомляють у Херсонській ОВА, для порятунку людей, їх домівок, мають гостру необхідність для евакуації на суші та воді. Автобуси – 20-30 місць, моторні та надувні човни, пальне та дрони – для обстеження затоплених територій та пошуку людей.